Це відео, відзняте на смартфони очевидцями та опубліковане в соціальній мережі, вчергове збурило інформаційний простір Закарпаття. Про обшуки в кількох районах області спочатку повідомили очевидці та учасники подій, згодом поліція на рівні Києва. Місцева поліція до обшуків не залучена, кажуть в обласному управлінні. Це не до нас питання, це Київ. Це Київ, ми це не коментуємо. Інформацію поширила Національна поліція, департамент комунікації, це їхнє. Наскільки відомо, це працюють головне слідче управління і управління захисту економіки Національної поліції. Із 130 повідомлень про порушення виборчого законодавства, які отримала закарпатська поліція, за 30 випадками складено адміністративні протоколи. За 4 фактами відкрили кримінальне провадження. Наразі маємо 3 кримінальні провадження за статтею 160, це підкуп виборців. Такі справи розслідуються по місту Ужгород одна і 2 по місту Виноградів, де йдеться про можливий підкуп виборців. Також це за фактом відкрито і це слідство розслідує. Якщо буде справу направлено до суду або коли буде, я впевнений, що вона буде, або коли буде оголошено підозру, ми дамо додаткову інформацію. Наразі це стаття 160, підкуп виборців. Поки цей сюжет готувався до виходу в ефір, ситуація в обласному центрі Закарпаття ставала дедалі напруженішою. Учора в мережі з'явилася інформація про обшуки в Ужгороді, у будинках одразу 2 депутатів міської ради, котрі входять до фракції мера Андрієва. Мова про Євгена Прозора та Юрія Мандича. Обшуки нібито теж пов'язані з підкупом виборців в Ужгороді та Ужгородському районі. Місцеві ЗМІ повідомляють, що проводили їх працівники департаменту захисту економіки Нацполіції. У прес-службі департаменту журналістам відповіли, цитата, працівники нашого департаменту і територіального управління ніяких не проводили, кінець цитати. Натомість факт вечірніх обшуків нам підтвердили в прокуратурі області. У прес-службі відомства пояснили, слідчі поліції за процесуальним керівництвом органів прокуратури провели обшуки в межах уже зареєстрованого кримінального провадження за зверненням громадян. Тим часом, згідно з останніми законодавчими змінами, відповідальність за підкуп несе не тільки той, хто дає гроші чи інші матеріальні блага, а й той, хто їх отримує. Коли це виборець приймає певні грошові кошти або інші матеріальні блага для того, щоб проголосувати, то відповідальність за це передбачається у вигляді штрафу від 1700 до 5100 гривень, або у вигляді обмеження волі, або виправні роботи строком до 2 років. Що стосується людини, яка дає неправомірну вигоду на підкуп виборця, то відповідальність для неї вже більш сувора. Це може бути обмеження волі строком до 3 років, або позбавлення волі строком також до 3 років, з позбавленням права займатися будь-якою діяльністю, яка стосується виборчого процесу строком до 2 років. Також кваліфікуючу ознаку, яка передбачає ще більш суворе покарання, це є вчинення цих дій безпосередніми суб'єктами виборчого процесу офіційними, такими як члени виборчих комісій, офіційні спостерігачі, довірені особи кандидатів, партій тощо. Якщо такі особи вчиняють підкуп виборця або вчиняються за попередньою змовою повторно тощо, то вони можуть бути позбавлені волі на строк від 5 до 7 років. І поки на Закарпатті триває спецоперація по виявленню та знешкодженню схем скупки голосів, у поліції закликають повідомляти про можливі порушення за номером 102. Ключовою роль є роль правоохоронців і є правильність і оперативність зібрання ними доказової бази для доведення цього в суді. Судовий розгляд, судова тяганина і досудове слідство приносять надто багато неприємностей в життя пересічного громадянина. Це будуть виклики постійні на допити, це будуть участі в слідчих експериментах, це будуть виклики до суду і це може тривати не один рік. Тому для уникнення неприємних ситуацій, для економії власного часу, нервів, здоров'я і матеріальних благ, я рекомендую всім утриматися від цих дій і поводити себе розумно і дотримуватися демократичності на виборчому процесі.